Так. 89,2. Так. Приватний, то держава може взяти на себе частину витрат. Тоже з горняка. Цікава ця тема, ми ще обов'язково будемо її висвітлювати. Я нагадую, з нами сьогодні були Миколаєв та Чернігів. Дякую Андрію Черенкову та Ірині Воробей. Для вас працювала режисер Олена Кузнєцова, керівник проєкту Юля Швидко і я, Ольга Молодська. Ну, а щодо дитячих садочків, про всяк випадок запустимо. Так. Параною може викликати не тільки там загроза теракту або вибуху. Це голос Донбаса, наша українська станція. Щось думати, може постійно викликати параною там загроза там пограбування, збройного нападу. Тобто небезпеки в житті дуже багато і кожна може трапитися в будь-який момент. Ми просто постійно... Навіть РДС з'являється. ...відчувати, що відбувається навколо тебе, знати, де знаходяться твої діти, вчити їх поводитися правильно і обережно, і їх куди не слід, не чіпати. Так. А это общественное радио наше. Музичний ранок на громадському радіо. Слухайте, думайте. Може усунути біль та зняти запал. Не всі батьки свідомі і можуть звернутися до таких організацій, як ваша. Що от, власне, в наш військовий час в школах має... Це від нас десь 160 кілометрів. ...наступні заходи. Ну... На моїй власній справі деякі люди.